Керівництво області узагальнює набутий досвід партнерів з Бургенланду для інтеграції успішних кейсів у життєдіяльність Закарпаття. На цьому наголосив очільник УВА Віктор Микита. Цитата. 100 років тому Бургенланд був слаборозвинутим та фактично дотаційним регіоном. Зараз ситуація діаметрально протилежна, підкреслив Віктор Микита. За його словами, два регіони дуже схожі – мультикультурні та мультинаціональні. Збирають виноград і роблять конкурентно якісні продукти. Займаються аграрною справою, мають національні парки та багато працюють для розвитку і процвітання. Бургенланд сьогодні – це енергонезалежність у вигляді 150% електроенергії від потреби регіону завдяки використанню альтернативних відновлювальних джерел, унікальна екологія, сучасні передові технології в усіх галузях діяльності і багато іншого. Цитата. Наші друзі та партнери відкривають для Закарпаття свої напрацювання, успішні кейси і концептуальні рішення, які дозволяють розвиватись регіону в європейським шляхом, додав очільник ОВА.